кір у Львові не вщухає, проте містяни не надто поспішають вакцинуватися. Та от лише це чи не єдиний спосіб вберегтися від небезпечного вірусу. Одна людина захворіла на кір, заражає 16-18 осіб невакцинових, які знаходяться навколо цієї захворілої. І ці 16-18, кожен з них може заразити ще 16-18 невакцинованих. В Україні померло 27 чоловік, в місті Львові померло 2 особи. Дитина 3 років і в січні місяці доросла жінка 36 років. Минулоріч захворюваність зросла більш ніж втричі. На кір захворіло близько 55 тисяч осіб. В особливій групі ризику – діти дошкільного та учнівського віку. Тож у Львові закликають батьків зробити щеплення своїм малюкам. Ми в школах складемо списки тих, хто дав згоду. І в визначений день поінформуємо вас і цих дітей в супроводі педагога і в супроводі медичного працівника. В визначений день, в визначений час будемо приводити цих дітей в поліклініку. І в поліклініці під наглядом спеціалістів, з попереднім оглядом щодо наявності чи відсутності протипоказів, будемо проводити щеплення. До слова, за перший місяць цього року в Україні зафіксовано понад 15 тисяч випадків захворювання на кір.